Руслан Андрійко вже з нами є, боєць Легіону Свободи, Ізюмський напрямок. Руслане, вітаємо вас. Студія, вітаю, шановні глядачі. Доброго дня, Руслане. Ну, от ми обговорюємо вже весь ранок зведення американських аналітиків, ISW називається їхня аналітична структура, які кажуть, що саме на Ізюмському напрямку можна найближчим часом очікувати контрнаступу українських збройних сил. До якої максимальної точки цей контрнаступ може досягнути? Прошу. І чи ви відчуваєте там накопичення справді нашої потуги, наших сил українських? Прошу. Так, на Ізюмському напрямку традиційно дуже гаряче. З іншого боку, ми фіксуємо зусилля противника, орків, утримати свої позиції, логістичні вузли, джерела постачання їхньої армії, що може свідчити саме про підготовку до таких певних уже оборонних дій від контрнаступу української армії. І цей контрнаступ буде залежати, в мою думку, від того, наскільки швидко Україна і, зокрема, наші позиції на Ізюмському напрямку отримають важку зброю, важку артилерію, танки, які, сподіваюся, дуже швидко надійдуть від наших союзників. Попри те, що ворог готується до таких оборонних дій, буквально вчора нашою авіацією було завдано дуже красивого і продуктивного удару по позиціях російських військових, було нанесено великих вражень їхнім позиціям в живій силі і в техніці, і авіація відпрацювала дуже гарно саме на Ізюмському напрямку. І тому, з іншого боку, величезна все ж таки концентрація зберігається на Ізюмському напрямку, адже це єдиний напрямок, який дозволить ворогам відрізати Луганську і Донецьку область, що в них досі не вийшло. Таким чином вони не можуть показати якихось великих досягнень в Україні досі, але готуються, власне, до такої саме оборонної війни, що свідчить про укріплення на позиціях, яких вони зайняли. Руслане, а от те, що відтіснили росіян тут на цьому напрямку до кордону, чи зменшаться обстріли в зв'язку з тим, як зміниться ситуація? Мається на увазі до кордонів Харківської області, в деяких відрізках цього кордону? Так, дійсно, на півночі Харківської області поступово звільняються села, вони відходять, але що стосується Ізюмському напрямку, саме в Ізюмі і в прилеглих селах досі відбувається концентрація їхніх військ, звідси вони на даний момент не відходять, намагаються забезпечити ці війська технікою та боєприпасами. Саме про Ізюмський напрямок говориться, який трошки східніше і південніше від самого Харкова. Тому звідси поки що ведуться постійні обстріли мирних міст. І на даний момент, і на мою думку, обстріли не будуть зменшуватися, тому що ще є запаси балістичних ракет дальної дії, обстріли тривають важкої артилерії, тому що вони стоять в безпосередній близькості до мирних міст України і до передових позицій, які тримають бійці Легіону Свободи і інших підрозділів Збройних сил України та територіальної оборони. Руслане, я процитую вчорашнє зведення Генштабу. Окупанти зазнають значних втрат у живій силі і техніці на окремих напрямках. Укомплектованість підрозділів за результатами бойових дій становить менше 20%. На Попаснянському напрямку через великі втрати
і нездатність діяти самостійно підрозділи повітряно-десантних сил Збройних сил РФ об'єднуються з представниками російських приватних військових підприємств, компаній задля подальших дій у складі зведених підрозділів. Чи ви відчуваєте оцю некомплект російських військових? Прошу. Так, звісно, відчувається, тому що ті військові, які знаходяться тут, це здебільшого необстріляні молоді війська, яких вони покидали на наш напрямок. Також це військові, які не мають бойового духу, військові не мотивовані російські, вони попри погрози командирів йти в атаку широкомасштабно, вони ці атаки саботують, відмовляються йти в наступ, попри загрозу кримінальної розправи і звільненням з армії. Це свідчить про те, що це війська, які не мають бойового духу і не готові до активних наступальних дій на території України. Руслане, дякуємо вам. Руслан Андрійко, боєць Легіону Свободи, Ізюмський напрямок захищає, зокрема, дякуємо за участь в нашому ефірі.